Опівночі на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в житловому секторі, що на Береговій вулиці. На місце події негайно вирушили вогнеборці аварійно-рятувального загону спецпризначення. Вони виявили суцільне задимлення квартири на 4-му поверсі 5-поверхового житлового будинку. Відтак локалізовувати загорання довелося в апаратах захисту органів зору та дихання. Загалом пожежа охопила площу на 20 квадратних метрів. Рятувальниками на свіже повітря евакуйовано 15 мешканців будинку, з них 5 дітей. Надзвичайники локалізували та ліквідували пожежу в найкоротші терміни. На пожежі посеред сміття було виявлено тіло власниці квартири 1957 року народження. Найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі стало необережне поводження з вогнем зі сторони загиблої особи. До ліквідації пожежі ДСНС залучила 5 одиниць спецтехніки і близько 2 десятків рятувальників. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.